Близько року Хмельниччина та й інші області України майже не отримували вакцин від сказу. Днями в нашу область їх надійшло аж 5 тисяч доз. Антирабічну вакцину придбали в Індії. За кошти держбюджету закупкою цього препарату займалися міжнародні організації, такі як ЮНЕСКО та ПРООН. В обласному департаменті охорони здоров'я запевняють – вакцини якісні. Називається це імунологічний препарат для профілактики сказу Рабіпур. Є до неї всі документи відповідні, якісне посвідчення, сертифікат, випробувальні акти і інструкція на українській мові. Наразі Рабіпур вже доставили у всі медзаклади області, розподіляли препарат за статистикою звернень постраждалих. Плюс враховувалася ситуація епізоотична, яка склалася протягом останніх місяців, коли вакцини не було. І, відповідно, тих людей потрібно було щепити, тому що згідно інструкцій до оцих вакцин, особи, які потерпіли від тварин, вони мають право протягом року звернутися, і навіть коли б не звернулись, верніше, їм призначається антирабічне лікування, якщо це потрібно. Щороку лише до травмцентру Хмельницької міської лікарні звертається понад 700 постраждалих, з них 10% – жителі області. Медики запевняють, завжди мали чим вакцинувати своїх пацієнтів, однак вводити протисказовий препарат потрібно не у всіх випадках. Що стосується покусів собак, кішок, якщо собака відома, кішка відома, своя вона жива, здорова, там можна щеплення не проводити, дивитися за її поведінкою, якщо не пройшло 10 днів, вона жива, здорова, можна вбитися без щеплень. Рідко коли покусні м'ясоїдні дикі тварини, підкреслюю ще раз, рідко коли. Це саме ця категорія, категорія 3Б, яка потребує 100% щеплення. Що стосується введення вакцини, то робити ін'єкцію у живіт більше не потрібно. Відповідно до інструкції Рабіпуру, маленьким дітям укол робитимуть у передню частину бедра, дорослим – у дельтоподібний м'яз. Зменшилася і кількість необхідних ін'єкцій. Якщо раніше пацієнту кололи 6 доз, то за новими стандартами – 4 або ж 5. Такий підхід дозволить зекономити вакцини і забезпечити профілактику сказу на найближчі 12 місяців. Надія Драганчук, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.